А дивись, а наші маленькі равлики в цій баночці живуть. Оце він, да, малесенький, да, там видно? Да. Обережно, обережно, вони сплять там всередині. Ой, дивись, поверни. Бачиш біленьке? Так. Да. Оце маленький один равлик наш. Да, да. А тут живуть батьки, а це окрема баночка з яйцями, да? Да, о, да, да, які вони маленькі. Я зараз дістану. Достань, пожалуйста. Дивись, які маленькі яйця, дивись, там ще будуть равлики. Бачиш, скільки яєць? Так, да, я хочу. Обережно. Дуже багато виразів, щоб у нас всі були. Це вже звідти хтось вилупив. Да, а це? А це ще ні. Яйця звичайні. Боже, які вони дрібні. Ну, я думаю, більше ми не будемо. Матір, боже. Зараз я їх помию, їх треба, зачекай, їх треба мити. Отак, коли дістаєш, вони ж в цьому кокосовому субстраті. Ой, Поміша, бачиш, бачок. Ось я ще знайшла яйце. О, це вони починають вилазити. І зараз... Мама, папа, бачок. А скільки у вас великих оцих равлик? Чотири. Так, чотири і троє вилупилось малюсеньких, да? А це ваші, дивіться. Це равлик вже маленький. Мішка, дивись, це наші равлики маленькі. Отак треба обережно їх... Боже, вони геть малюсенькі. Поки що, геть руками. Ну, і оце не... вони виростуть до таких великих. Ну, да. Їх руками, ну, краще не щипати, де бо їх можна розщепити. Да, їх можна роздавити і все. А можна бути чи взрослих? Зараз Юля я покаже нам дорослих теж. Да. Дивіться, це ваші. Мама. Це три наші, Міш. А це вже четвертий? Ой, сюрприз! Ну, ви не знаєте, але трошечки яєць я вам ще дам. Хай буде про всяку пам'ять. Диви вже, як маленький виліз. Ой, ще один виліз. Мама, ще один виліз. Да, і цей виліз, малюська. Давай ми їх сьогодні заб'ємо. Да, ми їх заберемо з собою. І вона виростуть отакі великі. Бабушка, да, я тут ще там бабушка. Бабуся, да? Їм ні в якому разі не можна давати сіль і цукор. Це для них смерть. Мама, дивись, як їсть огірочок, дивись. Отакий шматочок огірочку для маленьких і можна покласти на 2 дні. Потім замінити, бо він на щось більш свіже. З'їдять вони овочі, дуже вони полюбляють гарбуз, ну це такий помаранчевий. Дуже люблять кабачки, огірки, салат, ну, капуста. Оце їм все дуже подобається. От, і ще важливо давати кальцій. А можна панчі? А хатинка вони називаються, хатинка, да? Це їхня порода. Це їхня порода. Кальцій. Угу. Отак. Просто туди насипати. Просто отак на їжу можна отак. Угу. Трошки насипали і все. Можете на столу полізти. Щоб була здорова. Давай з тобою на столу. Давай. Угу. Щоб мушля була міцна. Щоб була міцна. А оце кокосовий субстрат. Субстрат. Це їхня земля. В акваріум на дно засипається, в якому вони живуть. Треба такий шар, щоб вони могли заритися туди, правильно? Товщина шару. Можна його трошки водою розмочити, тому що він дуже приспресований. Дивись, ці вже повилазили наші всі мушель маленькі, а один як їсть огірок. Гарно. Треба дуже обережно, щоб вони не злякалися і не впали. А ще, до речі, є отака от штука. Міш, пам'ятаєш? Це для них як смаколик. Угу. Ну, взагалі, просто приходиш в магазин. От і кажеш, дайте мені щось для ахатині. Дивись, обережно.
Бач, які в нього очі, от за очі не можна трогати. Так, ну а як же за ними прибирати? Треба змінювати періодично цей субстрат, да, на новий. Просто разом з ним, якби, і всі ці їхні відходи прибираються, ой, правильно? Ой! Ти просто дістаєш равликів своїх під проточною водою. Під проточною водою їх купаєш, але дивишся обережно, щоб ти їх не, якби, не втопила. От, трошечки обмиваєш. Можна купати? Можна купати, так. Тільки дуже в такій... Не занурювати в воду, не так? Занурювати під, воду, ну, під струєю води, а так. А я кажу, може, побач, якщо в неї не тручок. Угу. А що, головою буде так калкиватися? Да. Потім побачиш, ти як. Ти будеш допомагати, так. І, ну, якщо купити акваріум, спочатку вони можуть жити просто в якійсь банці. От, нічого страшного. Вони можуть з'їсти, да, оцих маленьких? Да, вони взагалі канібали. Можу розказати одну дуже страшну історію, як я взяла одного равлика з вулиці і думала, що буде одна велика компашка. Ну, на наступний ранок лишилась одна мушля. Це твої його з'їли, так? Да, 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 угу. Мої, так, і вони не приймають, якщо ти захочеш ну, якусь другу породу, ну, ахатинки, але вони бувають, ну, ці от альбіноси біленькі, а бувають ще такі темні, вони, ну, також дуже прикольні, ну, мені здається, що вони навіть трошечки гарніші, тому що риси обличчя більше видно. То, ну, як варіант, якщо ти їх покладеш от разом, то вони можуть пожерти один одного. Тобто, ну, не приймають чужаків. Ну, добре, а от ці з одної сім'ї, вони не з'їдять один одного? Ні. А от зараз вони не з'їдять у цьому? Ну, от я ж дивлюся. Ну, так вони напали на цей огірок. Ну, так, да, пожерти вони люблять. Можна їх взяти, але дуже обережно, тому що ще, ого, вони так... Присмокталась, так. Дуже обережно, тому що панцир дуже ще... І дивись. Дуже такий ніжний. Бачиш, що це зелене? Так, це просвічується. Оце саме той огірок, що вони тільки що з'їли. Так. Ще вони дуже малі. І, ну, можна мити, але, ну, я гадаю, що це ще не обов'язково. Угу. Це ж бабушка. Бабушка вже зморилась. А ще є мох. Я хочу для них. Оце субстракт, цей кокосовий, він так виглядає. От, як а ви... це мох. А це мох, так. Це дуже корисно для них. А це, ну, якийсь можна... там особливий мох чи? Ні. Ну, це... будь-який мох. Можна будь-який мох, це, ну, їм. Тож з магазину, да, ти брала, і вони його їдять прямо. Так. Так, а він був зелений чи він був зелений? А, просто він висох, да? І десь так раз в місяць я міняю, ну, дивлячись по забавленню. Найактивніші вони під вечір. От, зранку, ну, вони такі кусовщики. Ну, а їх де краще тримати? Де сонячна сторона? Чи навпаки де тінь, щоб їм не було дуже спокійно? Ну, не геть, щоб прямі сонячні. Їм спека не страшна, просто щоб прямо на них сонце не світило. Так. Ну, якщо що, то вони будуть зариватися в цей грунт і... Бачиш, які вони жери? Зараз і цих підкормимо, бо вони поки доповзуть, то нічого не лишиться. Так, і цього буде класти. Наївся. І, ну, то така прикольна тема. Можна класти на руку. Ну, до речі, вони з'їдять волосся. І вони потім присмоктуються, так? Присмоктуються, так. Дивись, бачиш, ну, сильніше і сильніше присмоктуються. Домашні улюбленці на любителя, але, ну, щось в цьому є.
О, диви, як воно жере. Диви, як воно жере. Зараз дам йому ігрок. Да, воно може проковтнути його і не помітити. Да. Як блискавка Маквін. Так, а іще треба сказати, що вони можуть тікати, і тому так відкритим не можна, тримати. Треба накривати ключ. Акваріум треба накривати, але так, щоб заходило повітря. Тобто, ну, щоб трошки щілини залишались, або робити дірки, щоб повітря заходило, щоб вони не задихнулись. От коли вони, наприклад, в банці живуть, то можна банку закрити кришкою і в цій кришці зробити дірочки. Я просто накриваю дощечкою ось так, але можна купити спеціальний тераріум для равликів з отворами в кришці. Здається, в нас народився п'ятий равлик. А ось іще один. І тепер у нас їх 6. Трохи згодом покажемо вам, як склалося їх життя.